вечора, шановні браття та сестри, непохані українці. Подивитись, що робиться в Тель-Авіві. Ви не залишились одні, ми дуже вас кохаємо. Слава Україні! З нами правда, ми переможемо. Героям слава! Ми виходимо на вулицю з протестами, збираємо гроші на армію. Місцевий бізнес відмовляється від російських товарів і надсилає гуманітарну допомогу навіть з найвіддаленої точки сконання. Ми всі віримо в перемогу і ЗСУ. Слава! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Вітчизники, українська діаспора міста Сакраменто, штат Каліфорнія, хочу висловити Україну, нашому народу та захисникам батьківщини величезну підтримку. Знайте, що українці по всьому світу з вами. Ми пишаємося тим, як мужньо і безстрашно ви боретеся за свободу і незалежність української землі від російського окупанта. Молимося за вас. Нехай Господь береже кожного захисника і захисниці України. Слава Україні! Героям слава! Посольство Росії, де українці вийшли підтримати нас.